На Прикарпатті триває місячник добровільної здачі зброї. Поліція закликає громадян не приховувати незареєстровану мисливську зброю, боєприпаси та вибухові пристрої. Їх необхідно здати правоохоронцям для перевірки. Після експертизи власники зброї мають право зареєструвати її в особисте користування на законних підставах. У поліції наголошують, за нелегальне зберігання зброї передбачене адміністративне та кримінальне покарання. З початку березня місцеві мешканці добровільно здали майже півсотні одиниць зброї. Під час проведення даних місячника добровільної здачі зброї станом на 14 березня добровільно вже здано 44 одиниці зброї, з яких 3 одиниці нарізної армійських зразків, 1 одиниця мисливської нарізної зброї, а також 21 одиниця мисливської гладкоствольної зброї з незаконного обігу. І також здано 15 спецзасобів травматичної дії та 15 боєприпасів армійських зразків. Зараз багато люди знаходять під час ремонтів у діда, у батьківських хатах, у дідівських хатах, десь знаходять дану зброю. Якщо вона ще збереглась, відповідно придатна для стрільби, можна її легалізувати і зареєструвати в особисте користування. В обідню пору у Коломиї на вулиці Мазепи біля третьої школи – рядочок припаркованих авто. Рідні прибули забирати малечу зі школи. Пан Дмитро приїхав за внучкою Яною. Хоча сам водій, але погоджується, що на пішохідному переході дитині дуже небезпечно. І якщо поруч буде патрульний, водії будуть уважнішими. Бо то переважно цей пішохідний перехід того не дають людям перейти, вони будуть часто стояти. То будуть трохи боятись, ну то як ніяк. У третій коломийській школі питання безпеки дітей, а саме поведінка на дорозі, одне з найважливіших. Заклад розташований біля швидкісного автошляху. Асфальт тут хороший, тому водії добряче тиснуть на газ. А ще на дворі весна. Діти активні та збуджені і вибігають зі школи одразу на проїжджу частину. Саме тому у закладі часто відбуваються уроки з вивчення правил дорожнього руху, а цього разу вчителі звернулися до поліції допомогти з чергуванням – зранку перед навчанням і після уроків. Біля нашої школи знаходиться пішохідний перехід, який не обладнаний, на жаль, світлофором. Не всі водії реагують на цей пішохідний перехід, і діти тим більше. З профілактичною метою поліція чергуватиме біля навчальних закладів, які розташовані обабіч швидкісних автошляхів. У місті таких шкіл є 4 – це 5-та, 1-ша, 3-я та 7-ма. Діти, більшість діти порушують те, що не звертають уваги, вибігають на проїжджу частину дороги поза пішохідним переходом, як то кажуть, більш неуважніші діти. А водії, вони просто не дотримуються правил дорожнього руху, деколи забувають, що може дитина вибігти на проїжджу частину дороги. Звертаємося до всіх водіїв щодо дотримання правил дорожнього руху на пішохідних переходах поблизу шкіл, аби були уважніші, аби не допустити яка дорожньо-транспортну пригоду. На щастя, цього року травмування дітей на дорогах у Коломиї не було, кажуть інспектори. Це спільна праця школи, батьків і поліції. Правоохоронці просять і надалі докладати зусиль, аби вберегти своїх рідних від біди. Кожні 2 години в Україні. В ДТП. Гине одна людина. -1. Не стань наступним. Відбір кандидатів до спецпідрозділу КОРД розпочався на Прикарпатті. Тих, хто пройде перший етап відбору, поділять на 3 групи. Власне, спецпризначенці, група з програми захисту свідків, охорона громадського порядку під час масових заходів. Для участі в конкурсі подали заявки 77 кандидатів. Здебільшого це представники спецпідрозділів поліції, чиї навики дозволяють на високому рівні продемонструвати високий рівень фізичної підготовки, витривалості та психологічної стійкості. Претенденти на службу у спецпідрозділ мали за визначений нормативами час подолати дистанцію, здати підтягування на
на перекладені і так звані тести Купера – вправи, розроблені американським лікарем для армії США, які визначають рівень фізпідготовки. Сьогодні і последующі кілька днів люди будуть здавати фізичні нормативи. Це біг, комплексне силове упражнення, тест Купера і підтягування на перекладені. Ті, хто успішно пройде цей етап, будуть допущені до огньової підготовки. І там буде у них прийом комплексної підготовки по огньовій стрільбі. Після чого їх чекають психологічні тести, п'ятиденний курс виживання і перевірка на поліграфі. Кандидатів, які пройдуть відбір, розподілять за трьома групами – А, Б, С. До першої групи увійдуть безпосередньо бійці штурмового взводу. Працівники другої групи здійснюватимуть фізичну охорону, третьої – охорону громадського порядку. Перед тим, як приступити до виконання завдань, бійці будуть протягом 2 місяців проводити базовий курс навчання під керівництвом інструкторів. Увага, розшук! Поліція встановлює місце перебування підозрюваного у вчиненні низки злочинів. Слідчим управлінням Головного управління Національної поліції в Харківській області за вчинення збройних розбійних нападів на інкасаторів комерційних банків та співробітників Державної служби охорони МВС у 2001-2015 роках розшукується невідома особа, зображена на фотороботі. Працівники поліції не виключають, що підозрюваний у вчиненні особливо тяжких злочинів у Харкові може мешкати на території інших областей України. Якщо ви володієте інформацією про місце перебування розшукуваної особи, просимо повідомити на 102 або будь-який відділ поліції. 3325. Така кількість ДТП вже цього року трапилась в Україні. 440 людей загинуло та більше 4000 травмовано. Цифри вражають. Відтак, аби змінити ситуацію, правоохоронці розпочали соціальну кампанію з безпеки дорожнього руху. Ми вже неодноразово були в різних дитячих навчальних закладах. Сьогодні ми завітали до діточок, які були в першому класі, які мають проблеми логопедичні. Ми їм роздали книжечки, які, напевно, дуже сподобаються. Вони і це і розмальовки, це і книжка, де є правила дорожнього руху, яка викладена в ігровій формі, тобто діти можуть ігратися і навчатися правил дорожнього руху. Аби підвищити правову свідомість найменших, працівники регіонального сервісного центру зустрілися з вихованцями Угорницької школи-інтернату. Отримана інформація, кажуть вчителі, для дітей дуже корисна. Нашим діткам ще раз пригадали, де правильно і як правильно переходити дорогу, пішохідний перехід. Нашим дітям дуже цікаво це, тому що ми неодноразово на уроках обговорювали про правила дорожнього руху. Успіх соціальної кампанії неабияк залежить від підтримки і допомоги громадян та засобів масової інформації, кажуть представники сервісного центру МВС. А тому вже незабаром планують розмістити соціальну рекламу з безпеки дорожнього руху в місцях масового перебування людей та громадському транспорті. Кожні 2 години в Україні. ДТП. Гине одна людина. -1. Не стань наступним.